Це буде завдання колонки народу наладити такою такою співпрацю, таку ефективні дії нашої армії, які дозволить нам на це працювати. Армія щойно народу, але віддачі від неї країни вже на порядки вище, ніж те, що ми змогли за ці півроку власне армії. За щоденний вдатний кошт. Я низько вдячний українським. До присутніх численних депутатів народу Ліпорати також звертаються із закликом винести критику армії за межі виборчої кампанії. Іноді ця критика справедлива, але правда дійсно ніде бути. Але масштаби та тональність цієї критики такі, що часто густо вона виливається в паплюжене перебування Збройних сил України. Особливо болісно бачити і чути, коли деякі штампи російської пропаганди починають несамовито переживати за українських політиків. І, я розумію, може воно і ненавмисне, мітять, напевно, в політичних опонентів, але волею-неволею поцілюють Збройні сили України, підривають обороноздатність країни. Хто хоче не піару, а реально допомогти армії, посприяти вирішенню численних проблем, друзі, кому краще на телевізор, ласкаво просимо до приймальні президента. Ми обов'язково знайдемо з вами спільну мову, і хто-хто, а я точно радий будь-якій пропозиції, яка зміцнить наші Збройні Сили, Національну гвардію, прикордонну службу, військово-промисловий комплекс. Шановні народні депутати, не буде перебільшенням сказати, що в ширшому сенсі питання обороноздатності є і пакет антикорупційних законів, на остаточне ухвалення яких я сьогодні дуже розраховую. Не тому, що в армії теж є корупція. За умов, коли вся країна віддає останню копійку на оборону, це не просто злочин. Корупція зараз – це смертний гріх. Я впевнений, що корупція є не меншим нашим ворогом, аніж терористи, бойовики чи найманці. І щоб її мінімізувати, нам потрібен теж арсенал сучасної високотехнологічної зброї. Саме тому в якості пріоритетного я вніс на розгляд Верховної Ради проєкт закону, який передбачає створення Національного антикорупційного бюро, спеціальної структури, покликаної боротися з корупцією в середовищі найвищих посадових осіб держави. Бюро має бути незалежним від будь-яких політичних сил, що стане запорукою його об'єктивності. Thank you.
Дякую.